хоча б на один день відмовитися від традиційних видів транспорту. Для цього тут зранку зібралися ці полтавці. Олександр Дуденко за будь-якої погоди їздить на роботу на двоколісному. В теплу, і в холодну, і в брудну, і в дощ їжджу завжди на велосипеді. Взимку теж стараюсь. Цілий рік майже. Окрім велосипеда, Павло Нагорний користується також і автомобілем. Порівнює ці два види транспорту. Велосипед взагалі це такий європейський вибір пересування, тому що це, по-перше, здоров'я, гарний настрій, економія, ціни на бензин, які. Не їздить на велосипеді Валентин Шинкаренко. Немає двоколісного та побоюється автомобілів. Регулювати кількість автомобілів, автотранспорту на дорозі – це немає ніякої можливості. А для того, щоб їздити на велосипеди і розвивати велосипедний транспорт, необхідно мати умови для цього. Розвитку велоруху у Полтаві перешкоджає в першу чергу відсутність велосипедних доріжок. Це ті умови базові для того, щоб велорух і велотранспорт розвивався більш активно, тобто коли буде зручна, безпечна, комфортна, зв'язана веломережа в місті, велосипедистів зросте в рази. Акцію з екологічний транспорт велосипедом на роботу у Полтаві влаштували вшосте. Анна Комар і Микола Янко, Полтавські телевізійні новини.